ЦСКА «Буковина» в боргах. Вирішується подальша доля команди. Новорічно-різдвяні свята без снігу. Кому економія, а кому збитки. На Буковині колядують різдвяний вертеп на Кіцманщині. Мої вітання в ефірі 5-го каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. На Буковині колядують. В кожному районі свої традиції різдвяного святкування. Десь колядники ходять із зіркою, а десь живим чи ляльковим вертепом. В селищі Лужани, що на Кіцманщині, Різдво не обходиться без театралізованого виступу місцевих хлопців. Ватага молодиків, обов'язково не жонатих, одягнених в автентичні костюми столітнім вертепом, вітають односельчан не лише гарною колядою, але й добрим словом. Рождество Христа, всі ми веселі. Воскликають хвалу в небі ангели. Щороку на свято Різдва Христового в Лужанах в кожній хаті вертепують. Це давня традиція, яка передається з покоління в покоління, через дідів до внуків. Кожен господар вважає за честь прийняти себе в хаті таких колядників. Добрий день, з Новим роком, з Різдвом Христовим! Щастя, здоров'я, веселих свят вам бажаю! Вертеп непростий. Хлопці всі молоді, неодружені, красиві та співочі. Костюми на них автентичні, з бабусиної скрині. На головах циліндри, також обов'язковий атрибут лужанського вертепу. Найголовніший в гурті – дід. Він веселун та жартівник. Ой, що одного разу колядував? Там їли, пили, мені не давав. Біля пчі пирогетки. Хлопці ж серйозні. Вони старанно виконують свої ролі по сценарію та колядують. Після вертепу, зізнаються хлопці, навіть говорити не можуть. Так стомлюється. Найчастіше людей колядувати. Горло рветься. Тяжко, три пісні як-не-як. Ходити. Тяжко, два дні. Колядувати юнаки тренуються за 2 місяці до свята, адже місія у вертепівців відповідальна – привітати з Різдвом, подарувати свято та ще й традиції навчити, аби не забували молоді покоління своїх звичаїв. Людмила Григорчук, «Місцевий час». Роксолана, Діснейленд, Сказочна Русь, Формула, ЗАЗ. Ці та інші переберінні колективи з унікальними назвами та ексклюзивною програмою братимуть участь у 4-му фестивалі «Маланка Фест». Цьогоріч на Буковині їх очікується рекордна кількість – більше 40. Фестиваль «Маланок» у Чернівцях відбудеться 15 січня. За 4 роки він став добре знаним на Україні. Відтак, в святі братимуть участь не тільки представники всіх районів Чернівецької області. Маланкуватимуть у нас 2 колективи з Черкас, а також гості з Румунії та Молдови. Дійство розпочнеться із виступу на сцені, продовжиться святковою ходою переберійних колективів вулицями міста. Маршрут маланкарів залишиться незмінним. Починатиметься на площі філармонії. І за затвердженим маршрутом по вулиці Цинковецькій до Театральної площі, до Соборної площі і повернення знову на площу філармонії. І в цей же день буде нагороджено переможців. Вже є колективи, які з першого фестивалю приймають участь, і це мене теж дуже радує, оскільки є постійні вже учасники. І з кожним роком їхня майстерність удосконалюється. Традиційними стали і грошові винагороди. Колектив-переможець отримає 50 тисяч гривень спонсорських коштів. За 2 і 3 місце учасники матимуть відповідно 30 та 20 тисяч гривень. Разом із тим кожен колектив отримує 3 тисячі гривень на компенсацію транспортних витрат. Окрім того, організатори Буковинської маланки готують презентаційну заявку, аби це дійство включили до нематеріальної всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Перший етап ремонту мосту в селі Звенячин завершений. Обмеження руху автомобілів за важкі понад 10 тонн знято. Працівники підрядної організації «Міст-1» підсилили металеву будову і тротуарні консолі, влаштували накладну монолітну залізобетонну плиту, нове металеве бар'єрне та перильне огородження, елементи зовнішнього освітлення та проклали нижній шар асфальтобетонного покриття мосту. На сьогодні вже 90% цих робіт виконано. Загальна кошторисна вартість складає 14 мільйонів 100 тисяч гривень. Це кошти профінансовані. Стосовно верхнього шару асфальту, який вже буде вирівнюючий, вже буде робитися у відповідний температурний режим. Як тільки температура середньодобова буде на рівні 12 градусів за Цельсієм, от тоді можна буде зробити ці роботи.
Новий рік та Різдво без головного атрибуту свята – снігу. Кому смуток, а кому відсутність опадів за щастя. До прикладу, комунальні служби завдяки цьому зекономили тисячі бюджетних коштів. А от аграрії такі погоді не тішаться. Якщо тепло замінять морози, перш за все постраждають у зимі. Ні снігу, ні морозу. Якщо малеча Буковини все ще вірить, що принаймні до старого нового року сніг все ж таки з'явиться, то водії навпаки тішаться відсутністю ожеледиць і снігових кочугур та заторів на дорогах. А от комунальним службам завдяки такій погоді ще й зекономити вдається. Економиться значна частина коштів, не треба дороги розчищати, посипати. Розмова йде про десятки тисяч гривень. Снігова шуба рятує у зимі від сильних морозів. Оскільки її немає, з острахом очікують похолодання аграрії. Різка зміна погоди може знищити левову частку врожаю. Аграрій Василь Сандуляк каже, що чимало рослин вже відреагували на плюсові температури взимку. В деяких районах Буковини з'явилися підсніжники, небезпечні морози і для дерев, на котрих почали розпускатися бруньки. Почки починають розпускатися і, на жаль, не тільки в Криму, а навіть в наших областях, якщо подивитися, то почки набухають. А коли вони набухають, якщо буде різко мороз, то в першу чергу кісточкові, це стосується персиків, це стосується абрикосів, це стосується черешень, які, як ми знаємо, вже десь у травні, в червні дають урожай. За прогнозами працівників гідрометеослужби, надто різких перепадів температури не буде. Похолодання прийде на Буковину поступово. Починаючи з наступного тижня, дощі замінять сніг та мокрий сніг. Починаючи з вівторка, температури вночі ми очікуємо в межах 1-6 градусів морозу, а в день 0-2 градуси нижче нуля. Так що поступово у нас до старого нового року ми згадаємо, що все-таки зима на дворі. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час. Ми продовжуємо нашу традиційну рубрику «Цей день в історії». Три століття тому розпочався літопис щорічних видань календарів. Перший випуск був у 1708 році і мав назву «Брюсов». Вже тоді він допомагав людям не тільки зорієнтуватися в дні та даті року, а також був багатий цінними порадами. Чи залишився він таким і дотепер, дізнавалися наші кореспонденти. Кишенькові, перекидні, відривні, настільні. Корисна інформація в календарях знайдеться для кожного, як для ділових людей, так і для домогосподарок. Ну і також є по тематиці, теж є церковна, є природа, є з якимись животними. Зараз год лошаді, як би, більше спрос був на календарі, мені з лошадьми. От такі, от більше на подарки брали к Новому году. Вдома у Нелі Іванівни календарів безліч. Жінка розповідає, їх вона любить за яскраві кольори. Часто ці зображення використовує навіть як схему для вишивки. Є й такі, яким не один десяток років. Найстаршому календарю вже 43. Ви знаєте, дорог, мабуть, тому що я в цей рік виходила замуж за своєму. Ми прожили з ним 43 роки, він вже зараз спокійний. Ну, мені дорог цей календар. Дорого. 45 календарів за 45 років зібрав колишній військовий Ярослав Леонідович. В цій колекції, каже чоловік, все його життя. Я собі відмічаю, коли робочий, коли дежурив, коли хворів, коли в госпіталі лежав, коли на родину їздив, бо я сам львівський, коли відмічаю свято якесь. Втім, кажуть продавці, не дивлячись на свою багатофункціональність, сучасний календар не є таким популярним, як раніше. Інноваційні технології дозволяють орієнтуватися в даті та отримувати нову інформацію значно доступнішими методами. А тому все частіше календар використовують як сувенір. Раніше календар купували саме перед Новим роком та після Нового року. А тепер починають шукати календарі ще в вересні. Так, їх возять, вивозять. Тобто оці кордони розширили не тільки якби спілкування, а от календар вивозять як сувенір. До слова, календар 2014 року повністю збігається по днях тижня з календарем 1986-го. А тому у запасливих чернівчан є можливість не тільки трішки зекономити цього року, але й пригадати події минулого. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, місцевий час. Близько півмільйона гривень сягає заборгованість футбольного клубу «Буковина». Про це на брифінгу повідомив голова облдержадміністрації Михайло Папієв. Фінансова скрута змушує думати про те, чи взагалі Чернівецькій області потрібна футбольна команда. В професійній футбольній лізі
там 143 тисячі, плюс зараз настає вже наступний платіж з 640 тисяч, це 280 тисяч гривень. Крім того, є заборгованості по тих поточних виплатах, які мали бути зроблені в листопаді, в грудні. Там теж оцінюється заборгованість, як доповідали мені, більше 300 тисяч гривень. За словами керівника краєвої виконавчої влади, спонсора команді досі знайти не вдалося. А все тому, що люди не хочуть вкладати кошти в футбольний клуб, у якого немає матеріально-технічної бази. Єдине, що може врятувати Чернівецьку Буковину – гроші від продажу квитків на футбольні матчі. Однак поки що кількість вболівальників значно нижча, ніж би цього хотілося. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.NUA. Будьте з нами і на все добре!